Здобувати перемогу на 18-му чемпіонаті області серед інвалідів приїхало більше 100 вихованців спецшкіл з різних районів нашого краю. Серед спортсменів були як початківці віком від 11 до 16 років, так і представники збірної України. Останні неодноразово поверталися додому з різноманітними почесними нагородами з параолімпійських та дефлімпійських ігор. Ці змагання приурочили до Всеукраїнського олімпійського дня бігу, який відбувся у Києві минулими вихідними. У турнірі взяли участь спортсмени з ураженим опорно-руховим апаратом, вадами мови, слуху та зору. Фінал буде, значить, по спартакіаді, повір у себе, це буде в Артеку. Десь 29 травня виїжджає наша команда в Артек, де фінал, повір у себе, спартакіаді. А чемпіони області будуть приймати участь в чемпіонаті України, а також на Кубках України. Незважаючи на біль та втому, за перемогу уже третій рік поспіль змагається 11-річний Павло. Дрожі, важко, змучився трошки. Серед людей з вадами слуху великою популярністю користується футбол. Але це не єдиний вид спорту, який цікавить осіб з обмеженими можливостями. Є олімпійські чемпіони, є два футболісти, які приймали участь в міжнародних змаганнях. Ще є лижник Андрій Єшин, Андрій і Куриляк Степан. Ще є по легкій атлетиці в нас спортсмени. Є спортсмени. По боротьбі є дзюдо. Дівчинка є дзюдо, зараз приймає участь Бала Марія. За словами організаторів, у наш час інваспорт фінансується державою недостатньо. Але щоб хоч якось підтримувати людей з обмеженими можливостями, Іванові Приймаку доводилося неодноразово звертатися по допомогу до меценатів і спонсорів. Спонсор здоров'я, я бажаю всім, щоб займалися спортом, щоб завжди були переможними, захищали нашу область, наш край, нашу батьківщину.